Айно. Добрі. Ну то що? Ще минута, дві. Мали бися підтягти люди, позирачі. У нас чорноку хижи. Чорняк у нас ухиже. Та не бай, раз го не кивай. Вон кого в мене ходить. Є в тя лодька з собою, бо в мене не є. Є в тя лодька з собою? Петре, чуєш ня? У мене, коротше, така проблема. Наочу. Я се лиш прикапчав на стрім. Пише ми... Ні, каже ми Олька, що у нас у хижі тот ендермен високий, тот чорний. В принципі, мені сильно до не треба заходити, просто я свою броню бойову лишив інде, та я його тепер не буду хотіти йти бити. Я годен піти побити. Пак, пенці раз видав не бай. Просто ника уж не взяв із собою ніч такого, чим його можеш побити. Йому може було лодьку покласти, я лодьку теж виклав геть. Лодька у мене чи не є. Боже. А ну. Геть. Ну, добре, Я чистований. можу чинити на спавнери. У мене є з собою дерево. Та ні, не треба, там Олька каже, що вже його забила. Ну, добре. Чистовані позирачі, низько то-то. Що це стало? Я розбила лодочку, вон за лоб біжить. Ну, кампець. Я тепер не піду то допомагати. Петре, в нас проблема. Можеш зайти до мене домі? Там ендермена треба вбити. Я до ти об'ясню тобі на серверові, що у нас є. Добре, я лиш тепер замітив таку штуку, ж маємо задержку із стріму. Ну, я чую із стріма з задержкою. То нормально, там фурт задержка. Ну Ні, йо, добре. я розумію, що задержка, бо я хочу повісти, аж я не буду чути усе нараз. Пак, та можеш щось Зараз інно буду чути виключити лише то, просто геть. Можеш мене виключити. Добре, чистовані позирачі. Що тут, в принципі, то домак чиниме? І це наш сервер, долішні квадрати. Тут у нас Майнкрафт, ви видите. Та є у нас штрека, руно із спауна, а це тут у нас спаун сякий. Це тут у нас спаун, тут се появляють нові персонажі, та тут у нас також штація, і ця штація веде, і ця штрека веде у ближайше село. Штація, видите, така досить стандартна, помальована, є в нас тут постіль, одна, друга, лавиці. Можеш посидіти, почекати, коли буде поїзд. Поїзд видав не прийде, ну то таке. Ай-ай-ай, тобі Артемій Старк уже Петя, ото тобі кажуть. Ж можеш то понакомбінувати. Так, кількось годин. Все лиш по обіді. Добре, яся забрав строїти штреку. У цьому є основна ідея цього стріма. Штрека буде від хижі, бережника до моєї хижі і далі. У нас там великий план. Десь туди, видите? Видите гентот міст? Туди буде се вертати штрека всього бока на спаун. Або ми раз підемо туди далі за штреку, увидимо, що там є. Так, це такий мій возик був. Веземеся. Увидите тут, які у нас пейзажі. Вийшли сте з спауна, сукутіться. Добре. Ася тут вже маленько знав. Ну, гіндика юркове дерево. Юра кіт нас никаш, та обось знав. Ось у нас тут то. Ось твоє дерево телезірка тепірка. Стій! Не втікне, добре. Без мене далеко не піде. Космічний корабель Ікдрасіль. Ко знає, плюс в чат. Що це за монстр? Він від нашій штриці ніякого відношення не має. Ми ся веземеся у село Загрунь. Я там послідній час часто бував.
No, кивайся. Ну, і найважне, так Лазорік писав. Він на серверові є? Ні, не його. Так Лазорік писав, низько п'ємо 50 грам за Херсон. Так що будьте здорові. Все, стривове вино, кушницьке. Та за Херсон люди добрі. Йой, щось це таке. А ну, йди ти з пути. Будь добрий, посунься. Ну. Ай, ну там на твічові тег є. А що? Так, перва станція. Я пак цю штацію теж буду переробляти, бо вона така досить слабенька. Бережник робив. Йой. Бережник отоме сусіда, він там живе, видите, за цими джунглями. Нараз видко аж тячівський газда никайте, який муру палив кругом хижі. На, никайте. Сюди. Найся не приказує. Так, по цьому селові я вам ученю дайку екскурсію май потім. Никайте. Який файний рибак. Нараз видко аж то професіонал. Де може раз ся виспимо? Де бось ми низько спали? Тут вже вечоріє, ні? А ну чекайте, я поникав кілько там годин. Ай, не, це вже дораз треба йти спати. Ну. Файно. Ко ще не спить? Що, кнопку на станції замість рычага буде може там стати. Кілько забув його виключити. Ага, розумів. Кнопку. Подоймо, ото якраз тот рычаг. А кнопка. Просто любу кнопку чинити. Ну, люди добрі, дідете. Суньтеся. І сю хожу я клав, між іншим. Кіт не знаєте. І сю хожу я клав, і сисю хожу я клав. Кампець я туй. То-то. Ну добре. Значить, кнопку. Давайте, а чи так ось з цього зачнемо. Значить, замісто цього рычага кнопку. Ми тут усядемо що спереді. Так, де у вас той варштак? Найближчий. Не я вас дома ніч, ніякого інструмента. Йой, мушу йти в цех. Так. Гомбик. Ото любий гомбик мож. Ні? Петю, чуєш? То любий гомбик мож учинити, ні? Замість рычага. Айно. Між іншим, з нами на прямій лінії Петро, газда цього сервера, можна казати. Сервус. Так, добре, туди. Сяк. Все, один гомбик. Все, доста буде. Ну, поникаємо, як то фунгує. Ага, класно, я не знав, що так може. Старий майкрафтарісь? Я? Чого? Ні, ну я вже не молодий хлопак, мені вже, дай Боже, 31 гід. І все файно, тепер буде кнопка, буде ся активовувати, далі гаснути. Файно, всяк би не було. Та я туди можу... треба було заїсти. Ніч не гадкував за собою. Та туди треба ще пару гомбіків вчинити, бо мені там ще треба буде на тій штації. Я се вчинив рычаги, або... А чий гомбицю мені раціонально буде. Що тут у вас? Нормально все? Як робота йде?
Не хоче зі мною говорити. Ну йо. Так. Та туди як? Господичку. Добрий день. Серус? Так, Ніки, як це буде фунгувати? Айно. Коротше, я ся везу сідау і так, пуф. А чого не йде? О, пішло. Приблизно сяк має? У нас тут дуже цивілізація, Ніки. У нас штрека йде через джунглі. Штрека йде через джунглі, а пак до мене думі. Правда, у мене вдома ще ніч не є. Так, тут у нас буде розвилка. А, стій! А, стій! У мене другого не є з собою. Так, ми тепер у бережника дома. Йдемося поклонити. Він десь тут має бути. Він собі теж штреку, видите, заладив того бока. Лиш не знав, де є. Іване! Десь! Ну, чекайте, карту поникав. А, Івана не є. Іван десь далеко. Ну йо. Ну йо. Тут теж видав, треба туди. Не є вдома. Добрі. Я туди видав теж покладу. Значить, і це сись. Переключатель штрек до бережника. Все добрі. А тут туди перед цим треба видав покласти ще один сись. Будьте добрі, посуньтеся. Ой, не сам хотів. Туди туйки треба теж би ставало. У нас як буде фунгувати? Мало би видав. Або ні, маленько інше ковченю туди. Не є в мене фейса з собою. Так. Я з собою ніяких інтересних матеріалів. О, я знав, тут у нас матеріали на то були. Так. Тут є гомбик. Ага, а чого? А, бо треба... Бо сигнал ішов? Всяк? Іде. Добрі. Ура! Ну, та тут, значить, кить я буду йти, та воно мені стане, а далі можу з тим наробляти. Добре. Кажу вам, доки йде наша штрека. Єй, тут у нас тунель. Тут у нас тунель. Так, що пишете? Я знав, як учинити ферму штреки. Та то мені не треба аж ферму штреки. У мене доста буде колії на сесе. Вийшли ми з тунеля туйка і досить їм був достроїв того разу. А, не взяв їм камінь. Господичку, ну пуста голова, я вам кажу. Нітро не є. Треба лише золоті рельси класти. Ай, ну, всякі з електриків. Так. Нашпорувались ми тут каміння до блуду. Будемо з нього класти нашу штреку. А із цього голублубкового думав їм класти штацію пак. Танки. Ну, та що ми тут треба буде? Треба ми тут буде штреку саму. Ясно діло, цю штреку. Редстоунові факлі. Та і все. Ну, я, в принципі, прилажений. Що би з нами бавити? А коти не дає.
Questa è un'idea. Йой. Добре йду. Ну. Так, тут у нас далі буде штрека, колія. Ко тебе построїть, хитний я. Ха! Добрі. Ну, тут дораз уже починається моє газдівство за сів стіною. Та будемо никати, як ото піде. Хоч він якраз у насів у висоті було, бо в мене там дулі город, та й загорода із коровами, із свиньми. Ні, там тот тек сам собі пишеш, який хочеш. Ну, тут вижу, діло не піде. Мусимо стятися цю березу. Я пак гінде нову посажу. Ви не переживайте. Я за екологію. Знаєте, правило фунгує. Одно дерево стяв, друге посадив. І ніяк інак. Бо сте не думали, що я то. Я порядний казда. І ось так мися щось ніс шипа. То видав на п'янку, ні? Це на щось я там ніс шипа, та ну. Костямит. Де є тут? Взяломися? Взяломися. Гетуня уже бахнич міста не є. Йой, то вже вечір дорос. Інтересно, хтось ляже спати? Йой. Так я не свербить. Чого? Щося стало. Так, ідемо спати. Ні, я позирачам динамічну карту не вказував. Я пак... Та нащо? Не треба. Ну, спиме? Це не спиме. Не спиме. Ко не спить? Ко не спить? Владьо? Це бережник? Це тако. Туся дораз фрази будуть появляти. Будьте добрі, спіть. Ага. Nisu nje se šipat. Значить, nisu šipat na забивання фрасів? Ні, нормально. Ну. Сяк. Той видав буде маленько крятати. Той видав буде маленько крятати штрека мою бока, бо мені туди треба. По ту велику смереку. Та тут якраз можемо у бока маленько одійти. Сяк. Та й все дошурити. Так, і не беремося, слухайте, нігде ми то. Так, береза тут буде рости. Йой, та що з цим носом такое, пана Муруського? А, бабка тя не пускат бавити? Боле раз уж тя пускат никати. Звержемося в компостер. Все нам тут не треба. А ми можемо тут такий, коротше, сяк закрятати. Сяк, а тут піде глибоко. Чотири блоки нам доста. Так обись ми чи понад мостом йшли з цим. Сюди. Туди ще один. Йой, та... Що з тим носом? Ану, чекайте. Момент.
Ой. Ну, добрий вечір, зась. Я ся вернув. Камеру виключив, звук ся встав. Та то ще Мацур. То, що щіпав, може, то ви його чули. Йо-йо-йо, правду кажеш, надихаємося цих порухів. Туй за робітниками на серверові нич не нікав. Такий нич. Ну. А, я з собою чекан не взяв. Ну, ж кіт нагоду щось не добрі вчиню. Так нащо? Я все з першого разу добрі буду чинити, ні? Так, а тут туди може то. Тут буде один блок такий на скорість. Так. Тепер будемо лізти назад, а я не вилізу. Юй. Сеся ні на чому так і не держить, Нікайте. Що за робота? Ну, чуднаюня маленько той берег. Найся не приказує, айбо, який вже є. Уповімо ж настройці розрили. Так, я тепер туди баці доскочу. Не доскочу. Треба ми... Можу цеглини підкласти. Ну, та й ту візьме. Добре. Ще не знав, як буду тут у штацію класти там. Бо вона була і файна, і якась, не знаю, оригінальна. Я думав так. Учинити із такої тиглиги, там хлопці розвилку вчинили тут у другу. З того глубопука. Лупаний голубоглуб. Коротше, білавий камінь. Мене на передучому стрімові навчили, ось всяк мож Shift нажати та не впасти в ціт. Я то не знав. Ну, видався звідати, ба нащо Мігаль понад цим мостом ще один міст кладе? А то я спеціально так придумав, бо той міг сесю опору вгорі продовжити, та що воно на тій опорі ся буде держати. Шміргелем натерти ніс? А що таке шміргель? Ти не вже путаш. Так. Так, тут кладемо шиковняк. Добрі. Сяк. І йдемо далі. Що таке шміргель? Має великі тайни людської цивілізації. Це суть інопланетяни, куди пропадать ушитко у Бермудському троєгольникові. І що таке шміргель? Глуболупок, айно. Шміргель ото глуболупок? А я й не знав. Ну, а туйка буде... Ану швидьте, на каналові Мегаля Кушницького новий фоловер. Господичку, у мене новий фоловер. Роуде 770, здоровля. Кіть не знаєте, що ми тут робимо, та ми низько строїмо штреку в загруні через бережникову хижу. Видите, там уже все прокладено, і тунель гіндика. Можна тот тунель найліпше поникати туйки. У мене є кукер, не хоч що никати. Тунель витить іде сюди. І тут ми вже зайшли гиби на мову половку. Ну, а тут нам треба... Та не буду сірку. Не буду, видав, з каміння класти сесю опору. Ні, то вже може тоді деревляну. А треба ми дуба нарубати. Ну йо. Тоді йдемо рубати дуба. Що чинити? Не запланований то. Сложності. Так. Сірку, ну будь добрий, ну що ти мені тут на клавіатуру сідаш? Ну, виціть і догорі. У мене лише 5 є, значить треба рубати і йти. Що? То не треба так камеру крутити.
Кой блоки на шифті кладеш. Стошниття. Ага, просто йти задом, добре. Буду уважувати. Йой. А, шміргель наждак. Я не знав за таке. Нігде не чув. Видите, низьким навчив ще одне слово. Ні, я не сам бавлю, ми на тому, на серверові руснацькому. Кличеся дулішні квадрати. Кличеся дулішні квадрати. Кіті сте ще не чули, значить, ну, значить, ще сте не чули. Так. Що є? Кажи, що бось хотів? Не знав, добрі це не добрі, аж неволушні мацури говорити. Так на ня поникав, чудно. А, яблуко не годен взяти, у мене повного всього з собою. Що ми має треба? Яблуко чи березу? Хочете гет чи що? Не ясно, що йому треба. Камінь, котрим... А, шміргель, камінь, котрим точиш косу? Нігде не чув. Так, а мені десь тут, коротше, і треба буде, аби це було. Господи, чули сте? Ото сись. Ото ендермен. Так, штація у мене буде туйка. Я си так запланував. Значить, треба, аби штрека десь сюди йшла. А, ну вона там, в принципі, нормально йде. Там, може, піціцько мою бока треба буде. Нормально. Так, кюковня того дубовий сулак. 11. Мало. Треба ще. Ага, або я й не можу посадити ніч. Треба березовий зверич. Йду до хижі звержу. Тут моя пасіка, бо сте знали. Тут я жив, все моя хижа. Ну, я тут з Олькою жив, не сам, бо. Я їй клав, помагав. Може так і нараз спалити. Ага, поняв. Добре. Щось хоч викладу туди. Ніч міста не мав. Взяв я з собою нараз у швидкої матержиня уєнно, та думав ж. Що? Петре, що там за правила звідашся? Ну то я команду написав, слеш забив. А. Так, треба вже спати йти, а чи? Там вже ся зміркат потихо. Так. Сірку, ну, що робиш? Так, я си ляжу низько на третьому штокові. О, щастя, здоров'я, і політушка. Що, низько доту не бавиш? Ми низько ту й штреку кладемо. О, я вам лише на секунду укажу, який у ня салаш. Тут у ня пчоларій, а тут у ня салаш. Повно овець. Ники, політушка, учися, як ото аби вівці були на свободі і щасливі, і би їм все любило. Ники. Ходять собі, їдять мухомори, нічим не хабить. Я порозумів, чого уняся так ніс шіпат, бо туйся мацур мив, та налетіло з нього сирсти. Я косиці сам садив, но, Ники, все, я ладився мати найліпший пчоларі у світі, Ники. Видиш цю пчолку? Майраду і пчолка гисися не є. Ану, Ники на мене. Майраду і пчолка гисися не є. Ну, пак як руками, чинив тот кюстяний порох та розмітував. Сірку, будь добрий. Іди гет. Хоч вонити? Ну, я ся не приладив з одним важним детайлом.
з цими сулаками. Не думаємо, що так буде. Ну що чиниш? Хочете гет? А ну чекайте, я мацура випущу. І збирав їм косиці теж самим садив. Розумієш? У мене така проблема була, ось сині косички у мене до мак не росли. О, Петре, здоров. Сині косички до мак у мене не росли, та я ходив на лодці далеко-далеко, глядав і приносив їх домів вручну. У мене туйки росли лише сісі жовті, маки челини, та й деколи май рідко сісі білі. Та й все. Та й ще десь там можеш посадити. Та й добре. Так, 15. 15 вже би мало бути май-май. Угу. Сяк. Туди сяк. Сяк. Нормально? Нормально буде сяк? Як це гадаєте? Ай-яй-яй, це вже на сервері. Сервер кличеться долушні квадрати. Видиш, тобі вже в чат бабки відписують. Тебе на цьому сервері чи не є? Це, коротше, моя хижа, моє газдівство. Гінде сусідовий портал, сусідовий 2-метровий мур. Сяк жити з бережником по сусідству, видиш? У одно рано ти встаєш, а у тебе коло хижі 2-метровий мур. Це його хижа. Ну. Айбо нич, він благий челяник, він дав коло себе то покласти. Штреку. Так. У мене ще цих 7 є. Може продовжити туту, або не застанемо. Так, нам туди, або тут треба буде маленько закрятати. Це в одного, це в другого бока. Будемо дорозсвітити. Так. Він з нижньої апші? Не, він не з нижньої апші, але він з недалека можу поїсти. Або то... Як це то каже? You give too much credit to нижня апша. Не лиш там люди знають велику хижу покласти. Та й пишуться бережник, айно. Так, мені тут зась треба подпору якусь покласти. Ага! Фух. Це було насправді страшно. Ну, я це просто був у висоти. Так. Туйка. Сяк. Та й в другого бока треба. Добрі. Тут туди покладеться ще на то. О, тут туди треба щось простий покласти. Факель. Сяк. Ну, файно. Що? Літню кухню маєш? Я мав літню дачу. Я тобі кажу, вицітне видко. Видиш, там за темним дубом. Чекайте. Видиш, він там ся курить. Видите? Ото там третя обсерваторія. То можеш казати, моя літня кухня, моя велика хижа.
Так, треба заїсти, я ся вже щось виголонів. Крила? Ні, я ще так далеко не заходив. Я раз лише ходити тут знав. Піти до Варташа думі. І це тот, котрий я вчора забив. Я не хочу вмирати. Він кіт тебе забив, та думаєш, мене не заб'є. Кампець, це просто читерство сяк. Мусить ця ялинка маленько посунути. Кампець, як це легко насправді з цим шіфтом. Но, це фінал. Найся не приказує так сюди, а за цим отбочимо маленько той порядок. Що пишете? Купити авать оренду взяти? А мені то не дуже й треба, ну мені раз... мені раз весело бавити і сяк є. Ну так і тут вже мусимо сяк подпору класти. Даже сяк. А, тут туди не буде дерево рости. Туди дерево буде рости десь інде. Ну, файно, ні? Та-да! І тут будемо штацію класти. Все, файно, я зробив все, що хотів. Не, все, що хотів. Це не конець стріма, не подумайте. Я зато кажу, що якраз по висоті руненько ми вийшло, має бути. Руненько. Це буде штрека йти попри тебе? Айно. Буде у нас штація хуст. Що? Купляти ведмай багато, у котрого все є. Та я раз не мав дяку ніч купувати. Лишітняся, я хочу штреку докласти раз. Яке ти віця хоче йти в мою обсерваторію. Видите, сись міфічно прекрасний міст із скла із синіми косичками. Це Олька клала. Вона на початку стріма була, махала вам рукою. Возилася по штриці. Так. Виділи сте? Там у ямці ходить чорняк. Кого там замурував? До побачення. Євробачення. Бо він ся годин телепортувати, то так собі ідея. Ну. Що, Владік се вже похвалив, що він великий забивач тих. То ся вже вечоріє зась. Так, штація туди, значить, буде десь туй. Сяк. Сяк достане штацію? Сякое? Та й дасть сяк. Ні? Нормально буде? Нормально місце на штацію, ні? Якраз під велику сил. А тут буде путь до церкви Святого Михаїла. Так, треба йти спати. Айно, штація хуст гон набити цілком твоя, там просто нико більше не живе. Ні, там Матьо живе. Ми з Матьом клали собі ще рибарську хишку. Чуєш, можешся із Матьом договорити та покладете собі там штацію. Ні? Лиш убисте туди видав за одну схему уклали стопер тот, із кнопку був. Так, ось ми там учинили. Тепер тут кампець цивілізація у мене вже. Давно, просто ви сте розуміли, давно у мене було таке, що я тут виходжу, а тут пусто, просто берег, дерева,
не було ще ні сей загороди з віцями, ні ніч, ту й ріка текла, а тепер у мене кемпець індастріал туйк. Не знаєш, мусей помочи? Не бай, я то зроблю без проблем. Ай-яй-яй, я знав, Іполітушка, я знав тот метод із лодькою. Бо я лодьку не взяв, я лодьку лишив вдома, бо я йду строїти штреку, я такий серйозний строач. Ну, сяк. Та що, як будемо класти туту? На тотом хотів. Капець. Тото. Бідавня з тим носом. Так, тут туди будемо чинити тото. Так, тут значить кіть штація, то тут можемо нараз класти тот гомбік. Туйка. Цяк. І ой. Сяк. Сяк. А тут сісю. Світиться, добре. Тепер, треба ми то, що в мене там було. Ану, будемо тестувати. Єй, фунгує! Продавай хижу, не будеш годен заспати, коли сей штреки. Ну, будемо видіти. Раз нормально фунгує. Лиш може треба май часто було накласти сісі ускоряки, бо щось то чути. Ну, тут має... О! Стає то. Тут треба покласти табулку якусь, аби було ясно, десь ти стали. Стали сте дома у бережника. Ну, а хотів їм, коротше, із цього глибоководного лупка чинити. Ти може дерева якогось туди ще дати? А воно сяк піде. О, піде, добрі. Страбічовий горонда? Що? Ні, рінчі там не буде. У нас не аж такий уровень реалізму, бо-жаль. Нині писали, аж назад пущають поїзди з Рахова в Румунію. Ото в реалі це Майнкрафти, ото в реалі. А ми тут чинимо якусь, не знав, не ретрибуцію, господичку, що б хотів поїсти. Симуляцію тої штреки. Так, нам треба буде штреку пущати сюди пак. І тут у нас буде проблема насправді, я вам дораз укажу. Штрека має йти сюди, до розвилки. Пойте никати. Там штрека між хижами йде в грунді. Що, П'ятю, кажеш? Петре, щось казав? Не вчуємо тя. Казаємо ж реконструкцію. Ну. Мало з запозданням, бо Йо. на стрімі чув. Ну, коротше, никайте, яка проблема. Туйка нам іде розвилка, то та розвилка буде йти на спаун. З цього боку буде йти на спаун. Туди там спаун, насправді. Із файним пейзажем, із снігом. Паради, коротше, мені це любить. А ця розвилка буде йти кудись у блуди, то лиш Лазорік знає, куди воно буде йти. Він все поклав. Ви видите, штрекася тут держить на Божому слові. Тут ніяких подпор не є. То раз лише я додумався таке чинити. Через границю, не можете казати, що це границя. Тут, коротше, є лише одна проблема. Тут чиясь хижа, якщо оказало, то не можеш просто взяти та ту штреку покласти. Та треба і буде класти сюди, туди маленько бока, та сюди, за Сандерову хижу, сюди. Сюди вже в долину. Сяк. Тут поміж цими деревами, та якраз руненько. Та якраз руненько буде. Та що я туди переживав?
20 сугубо руну лінію буде йти. Ану. Значить, цей блок. Один блок сюди. Сяк. Ну то файно. Тоді супокійно. Та лиш тут треба буде маленько закрятати. Маємо в тому порядку. Дозволяв забрати тот ворог Бурговчака, що там поклав. Котрий ворог Бурговчака? Ту не є ніч. Це я щось пропустив. Олько, не хочеш прийти в штацію помочи класти? Ясно, ти там декого забиваш, добрі. Мене забрали. Тебе забивав? Йой-йой. Точно, у мене мала бути нарубана смерека. Дораз. Та ми покладемо, коротше, все, я знав, як я буду штацію чинити. А що ж я буду чинити? Я хочу штацію чинити. Я си так напланував, ось узьму, значить, всю подойму мені раз не треба туди. Смерекові дощки і смерекові кимаки. Замість землі можу взяти раз. А ти де? Ніки, ти в мене тут дома мачка жиє. Флевет, якся маєш? Мур. В мене вся домачка, ну. Так. Так, спирачку може вчинила, чи айно? Туйк. Тот там крехче і дурний. Де штація? Тут буде штація. Десь. Між тут біля сей великої смереки, між хижу та й цирку. А ти де? Все. В Силові? Ти в Загруні, господичку. Та де йдеш? Ти до бережника йдеш. Іди, я то. Як хочеш. Це треба ми поміч на будування штації? Не знав, а ти ж хочеш штацію коло своїх вже класти? Так, сесеми туди тут не дуже треба, айбо вже пізно. Туди. Ні, не з дуба, з цього. Так. Раз, два, 3, 4, 5. 5 не буде вже дуже високо. Нормально буде, да? Геть. Єнакі. Так, я ся щось дуже побив на стройці сіл. Що? Ага, це у нас на серверові можеш лише русинам бавити. Та чого, можеш і ти зайти, кіть дуже хочеш, просто суд правила. Я не то, що ігнорую, просто дуже много вас на стрімові, я не чекав всякої активності. Напиши мені пак у Телеграм, я тя дам тя на сервер. Так, готуй, значить, як би ми то вчинили? З цього б хотів туди падемент учинити. Та й тут така платформа туди буде перед цим. У бережника буде пограничний пункт коло плота. Я не знав, то вже з бережником договорюєте. Ні, який чесно не знав. Так, все тут і не файно, що воно так. Все має бути на сякому. Де є? Тут є. Все мені треба. Це вже вечоріє зась. Ну, кампець. Ну,
Та я тут, коротше, хотів отсяк учинити. Бо тут була така платформа. Та й все. А тут був Redstone. Фунгує, добре. Так, ідемо спати. Йдемо спати, бо вже ся там вечоріє. Не крихчи. Так. Що? Я би поклав, бо до мене раз пацята митьові прийшли. До себе не будеш класти? Буде легенда, аж я дрімучий верховенець з полонини руною, до котрої штрекізація не дійшла. Ну, факт, що ти через портали тут і ходиш. Що? Ти з тих, ко строїть купу ферма, дали ресурси продає, та то не бай. Головне, аби їх хто якось купив. Я насправді лиш за. Я би не проти, би мені якось продавав, що мені треба. Мені адика щось треба було. Не мав їм від кого купити діаманти, бо у мене... я, коротше, знайшов лише одного персонажа, який був готовий купувати мої діаманти за вовну коричневу. Бо тепер йому треба зелену вовну. А я своїх овецю зеленою красити не буду. В смислі, що то? Йой, кілько ти всього. Ну. А кони спить? Штація буде така, як в Ужгороді Янукович поклав. А яку штацію? Лазорик у пеклові є? Та афкнися. Йой. А що, в пеклові не можеш АФК ставати? Це що? Бо я на постелі. А кошти не спить. Йой, кілько нас много. Мільйон років не було тільки людей на сервері. Тут мені подарок принесли. Компенсаційний стак желіза. Крадач. Угу. Ясно. Тко знає, тот знає. Тко тут на се... Йой, господичку, це що таке? Все, добрі? Добрі. Так. Границя Загрунь хуст. Та чекай. Загрунь там. Це наш сурдик. А хуст буде он там за водою. Ти не пилуй з своїм розширенням хуста. Тобі би лиш хуст розширяти, не кайна. Помали. Кіть водові та не мусить спати? Ага, та значить когось другий не став АФК. Тільки челяди бавить тебе не пускав. Ну, перебач. Я з твоєю бабкою поговорити не можу за то. Вона мене ачі й не знає. Повішуєш, ну, Ники, Мігаль Кушницький попросив убись із ним забавив. Та що ти повість? Пусть який то такий. Та й чом бись ми мали з ним дружити, домак? Ну, файно озирати. Так, у пеклові не рахує, коби спати. Йой, добрий день. То-то. Знаєш що? У мене задумка, коротше, була така, що я падемент покладу з всякого файного цигля. Та й із цього такої цигля покладу задню стіну, а бокові стіни із дощок смерекових. Із всяких. Смерекові дощки летять. Я не знав, це є
має скорий спосіб їх передати. Сяк. Ну, там, я бокові стіни теж. А, ні, то задню стіну я хотів із цього. Ні, сесю забирай. Бокові стіни з смирякового сього, а задню стіну із цього. А ведь мож сякож 2 уровни із цього. Із цієї тигли. А далі вище уже смерек укласти, ні? Тут ще треба буде лавицю якусь придумати. Не знаю, як ото буде, правда. Догадувався, як ото можу зробити. Так. Треба ми. Нет. Як ся прузер робить? Пролаз. 2. Може навіть 4 мені треба буде. Сяк. І гарадичі. Угу. Гарадичі нам ще й на стріху треба буде. Так, добре, значить, лавицю. Виціть, досить. Нормально буде. Треба ще один. Всяка лавиця. Йо, тільки всього пишете, я не встигав читати. Пиш бабці, кілько Мигаль має років, найся з нього посміє мало. А, ну. Що там пишете? Ctrl-Q попробувати. А що Ctrl-Q буде робити? А, ось цілий тот. Юй, направду. Кампець. Ні, не сяк їм хотів. Сяк. Нормально лавиться, ні? Он набитий. Так. Треба буде ще й стріх укласти якусь. А, ні, стріхася не буде тут класти. Он така. Ось це не буде сяка хишка, ні? Казалось Бережникові, що учиниш безконечний шпор. Айно, Іване, желізо від тебе буду купувати і від кого ще. Кажи, що робиш важне діло, Айно. Я ся не бавлю, я тестую тлумачення Майнкрафта. Так, тут ще теж треба, значить. Сяк уже мало ліпше визирать, ні? Угу. Добре, або насправді, як стріх учинити? Можу чинити просто теж з дощок, а вать... О, я придумав. Дащом придумав. Значить, туйка буде... Туйка буде сякое. Та й доста. Господичку, не є в нє міста по жебах, якого нігде чи не було ще. Кому шпор на газові вчинити? Лавицями до пупа, як на неї сядеш, никий сяк.
І сижу, чекав, коли прийде мій возик. Ура! Все буде файно. Так, тут щось темнося. Світла не є. Ні, не сяк. Тут має бути, тут має бути. Було би круто тут. Юй, що я придумав! Я правда без поняття, як то реалізувати. Бо туйка вісіла, знаєш, карта сього Дараба сервера, і би було написано ж, видки та й куди йдеш трека, та й десь ми тепер. Юй, капець! А представляєте таке вчинити на кожній штації? Господи. Ти на дискотеку йдеш, чи що? І на мапу можу чинити, повісити. Можеш мапу вчинити? рамку. Можеш серйозно таку мапу Вчити вчинити? Бо я штації. відео ж ви чинили шилиякі образи. О, пойте я вам церкву наскоренько покажу, аби сте розуміли, на що сися вообще штація туйка. У нас туйка є церков. Церков Святого Михаїла. Ото Томаш строїв, То Томаш треба тут. лише мапу чинити, скрафтити та й рамку. Мапу в рамку та й готово. Тут у нас церква Святого Михаїла. Дараб Це мапу буде вказувати. Це репліка реальної церкви із села Ужок на Подкарпаттєві. А цяка. Велика дерев'яна церква. Не знав, це коло неї тільки ягід росте. Айбо яка є. Тут ще є маленький Тимотів. Правда, не знати, ко повмирав, бо тут ніч не пише на табулках. Ну не бай. Так, розпорядок богослужінь. Понеділок, п'ятниця 19:00, субота, неділя 7 годин. Ну, коротше, ми і так не встигли. А хотів йому казати, ось туй, образи нормальні. Так. Стас пише, що в Хусті не є церкви. Не дуже мися вірити, що правда. Йой, там уже відчурі. Дивлюсь, якої у церкві чинити. Якої в церкві чинити? Що? Я просто посидів. Все видкіть. Гарчали мені. Пити. А, пити? Слухай, я ся причащав. Так, вечоріється, треба йти спати. Так. Все нормально. Ож, ви виділи, сталася була отперта та лада. У мене там лише насіння, айбо і так мало не файно. А, у Хусті в Майнкрафтові не є церкви. Ну, то мені сьогодні дочасна проблема, ти то будеш годин порішати, ні? Так, хотів їм дошурити сесю штацію. Тут ще маленько обстало. Ну. Так. Опа. А сюди зверху ще знав, що накласти можу, щоб майфайно визирало. Так. Сяк буде довго. Треба мені якось то автоматизувати. Ну. Так, що пишете? Густ. А, ніч нового не появило. Я вже так переживав, що я пропущу, що ви напишете. Бо дуже много пишете, я за вами не встигав. Йой, зовсім не планував.
І пенсія, всяким то не планував. Ну. Хотів їм. А, цяк учинити. Ну. Добрий день. Ні, ну то серйозно такий образ на дискотеку. Паніко, ви тут поїзд чекаєте? Так, хотів їм, аби там дощ не цяпкав зверху, та ще плити накласти. Тот зась хавчить подо мною. Через shift роби? Пропустив? Що пропустив? Там все нормально. Люди, у кого є десь стройтеся коло мого замка, там буде хуст. А, ясно. Ти лиш усіх заманюєш і собі думай. Так, де в мене були тут і полірований андезит, гладкий камінь. О, я можу із цього цигля вчинити плити. Ж в мене міста не є. Треба щось викласти. Так, уже мені не треба буде смереку. Та й дощки видав не треба буде. Дубові камаки точно можу викласти. Раз і... О, та й сись прозір теж. Треба ми буде табулку, видав агацу і ну. Добрі. У вас вся територія то Закарпаття? Ні, тут домак Новий Світ. Наприклад, ця штрека йде у село Загрунь. Такого села на Подкарпатті не є. Все придумано. Вау! Кось косиці приніс, бакото, диките, як нам облагородили штацію. Так, добре, тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Значить, тут у нас центр. Церков Святого Михаїла. Сяк. Може. Ну, великими буквами не напишу. Ура! Файно. А я хотів. Що м хотів? Хотів їм плити чинитись які. Так. А кілько мені їх треба взагалі? Тут у нас 1, 2, 3, 4. 7, 8, 9. 9 на 1, 2, 3, 4, 5. Значить 9 на 5, ото 45. Так? 5 на 9 45. Бо 10 на... Ні, стоп. Правильно. А, добре. Дурі. А, який я великий математик, навіть не приказує. Ну. Ще помагати? Та ні, тут все файно, я далі йду штреку класти. Ну, далі до того, до розвилки. Так. Йо, як вам добре, та не треба в школу йти. Слухай, у кожного своє. Добре, добру нічку, Стасе. Навіть я там сильно то та школа не циргат. Кажу, ти далі воно буде, да, як має легко. Ха-ха, не буде. Ну, добрі.
Ой, бережник се откапчав. Ну, не бай. Так. Йой, тут буде такий чичашний путь. Ну, камфець. Добре, тоді йдемо далі. Значить, буде у нас далі все. Штрека. Що кажете? А, не вже йдеш? Пак кажеш, що ж зараз спати. А, ось не нараз, а й зараз. Добре, то вже я мало попутав. Ну, серус, здоров. Сяк. Добрі. Тут можна далі сяк. Так, аби не було, що я просто вивнадів. Без школи намного ліпше, ну, кому як. Не оповів, бо може мені в школі було аж дуже пюло. Крумблі посадивись, десь посадив. А, там щось пишуть. А, що чините? Я штреку кладу до себе та й до спавна. Так, туйк треба віддав ще розгон чинити. Ні? Бо там горі берегом треба буде. Там буде є що йти. Фух. Так. Та й туй туди треба буде десь класти такое. Ну, штуй, наприклад. А ведь даже скорше, а ведь даже щитуй одну. Так, я мушу одну косичку забрати, бо я тут хочу ще один ускоряк класти. Так, перебачте. Що пишете? Як се називає цей проект? Штрекозалізниця? Лінка від загруня до спауна. Я не знав. Там є офіціальна організація, яка цим гиби займає. Як се вона там кличе? Момент. Офіціальна організація се кличе ЖПДК, Желізний путь до лучних квадратів. Це є усього конкретного проєкту якась має така називка, то не можу знати. Так, все віддав. Буде тяжко копати. Легше нам буде над цим покласти. Що так темно? Тося вже зміркат? Йой, тося вже зміркат. Їм то-то, тім спати. Ну, далекойся провеземе до кінця. Йой. Йой. Тот такий подобно захавчав. Добрий вечір. Пак, я не в Загру не живу, я просто... І це мова хижа, некий. Тут живуть Червеницька та Вишняна. Це мова хижа. А у Загруни мені просто добре. Знаєш, коли я в перший раз зайшов був на цей сервер, ну, яся у Майнкрафту ще домак не розумів, і то в перший раз я взагалі зайшов в Майнкрафт, я не знав, як вивірити предмет, як його хоснувати, я у томуся не розумів. Мене Юрко повіз був у село. І мені це там так полюбило, я увидів того голема там, і я такий, вау, ну, все кампець, тут файно у вас. Ну. А далі пак
А далі пак, уже коли май активно бавив туй, та зайшов він був у то село ще раз, а воно розгромлене. Там ніч не людини є, із хижів дараби повиривані, знаєш, такої гіби. Ну, дуже нефайно було, коротше. Такої гіби якось просто розокрав ціле село. Мені з того стало дуже сумно. І я вирішив, що я возрожу все село. Я украв пару людей. Ну, як украв, я з Юрком договорив, що я візьму від нього 2 селянинів, привезу їх у село і возрожу село, аби там було файно. Так це, в принципі, і стало. І то село тепер ся кличе Загрунь. Бо воно від мене за Груном. То й все, та й туїсме на розвилці. Паради. Уже добре, уже такий добрий дарабчик настроїлись ми. Кампець. Водки у нас тільки косиці. Йой-йой-йой, тут цілий путь самі косиці, я вам кажу. Ну, тут точно треба буде класти тот ускорювач. Та й видав таку й туй. Йой. А що? Ага. Воно має бути хіба на тій самій висоті, ні? Сяк. Ага, та й сись не фунгує. Сяк. Та й туй туди десь треба буде. Туй не клав нігде. Можу туй покласти. А, я туй так і хотів. Добрі. А туй є, добре. Добрі. Кладемо далі. Послідній стак штреки. Кампець, це я ще не брав бережникове желізо, аби сте розуміли. Так. Це там є ще одне село, яке має свою назву. Тепер їм не без юний за що кажеш. Яке ще одне село? Ось тут з цього боку, де я жив, де тепер із сесю хижу відів, де тут йде церков. О, Ники, ти там за церкву видко мою обсерваторію. Ну добре, то не зовсім обсерваторія, то скорше мій персональний замок. Він не дуже файний, який чесно. Такий досить безвкусний. Бо, я не дуже ще знав бавити, та строїв їм, що знав строїти. Так, тут треба якось продумати, би нас розганяло. Так, значить, туди туйки буде теж розгоночний блок. Та й може туй туди, да, як треба буде один. Замість цього. Сяк. Бось ми точно знали, що він побірує з возиком вицобаритися горісним берегом. А ну затестуємо. У одного боку та й у другого. Це воно фунгує. Котра хижа, де? І ся з боку, і це Сандерова. Сандер давно не заходив. У нього там є штрека де? Ні, там долі я не знав, чи є хижа. Не ходи по людським кучам, будь добре. Я не знав, чи є то хижа. Єй! Ага, понятно, добре. А може ми то... А може я за провізу? Єй! Ну, кампець. Все тяжко буде сяк ходити на поїзді, кіть мене фурт будуть спирати. Може я ся провізу раз? Я хочу поникати це я поберу і всього бока ся вивезти.
Домашнє вино рожене має бути, ну. Тобі все так легко. А чого? А чого там не стало? А чого тут не стало? Воно тут мало стати. Це я щось. Це треба ще одну. Я не розумів. То нормально. А ну, експерт Майнкрафту, що пишете, то нормально, що він тут не став. Я думав, що тут виключена сеся, та він буде ся такою тормозити. Це то тут я дуже близько поклав. Тут вже не беру, там треба ще одну розганячку класти. Та й тут, видав, треба сперед цим. Ай, ну тут треба ще класти. Стій! Стій! Чекай! Ну, тепер стало, а то до чого не стало? Йой. Ну, це фінал. Зась то. Добре. Малось недобрі поклав штреку, зараз іду поладити. Ти як недобрім поклав? Як ото недобрім поклав штреку? Нормально поклав. Кіть недобрі поклав, та розкажіть мені, в чому проблема. Тут ще бірував вилізти. Тут і не бірував вилізти. Буде меникати як воно. Це може і після цього треба ту єну класти ще. Як ото недобрим штреку? Полінувався копати та ходить горі до луги Америцька горка. Ну пак. Ну, полінуваємося копати, правда. Ож туй можеш руно зробити. Та й туй може було руно, а там на уровень у долину. Ну, коротше. Кіть рахує, що ж справді дуже недобрім поклав, та пой, поможи. У мене просто не є з собою чекана, аби ми все розкопав. Або ви цітники, як файно руна лінія, почти геть до бережника. Ну, як руна. У одного бока руна. Так. Я то мало не сяк відео. Або хлопці ся розберуть. А тут теж треба туди стоп класти. Гомбицю. Дораз прийду, мушу наінсталювати Майнкрафт, ну то й кампець. Такий давно не заходив, то би знав, що у нас тут верифікація ся появила. Ай, бо не стало. Не розумілося, чого не стало. Так, Никита, туйся газдує. Ми ся всякі до загруні довеземо. Указуємо те село коло мене, казаємо, що нося до загруні прикапчать. Пакники, туй загрунь, дали. Ся загрунь. Я ся тепер везу у загрунь, тепер їм у бережника дома.
Тепер я везу в загород. Ну, і це Загрунь. Тут навіть табличка є. Никайте. Штація Загрунь. Добрий вечір. Де бись ми низько спали? Будьте добрі, мені треба. Добрий Ну. вечір. Такі возики можеш ламати мої скоро чеканом. Угу. Ну, то треба мати з собою чекан. Зась. Щось ти путаш, ну. Стасе, буває, буває. То не бай. Костя, ко не спить? Ти не спиш? А чого ти не спиш? Авкнися, я у постелі. Ну. Добрий рано, добрий рано. Так, треба ми чекан. Бо дораз Томаш зайде. Ще не зайшов. Дораз Томаш зайде, я не хочу, бо він заходив. Так, не хочу, бо він заходив. Так. Візьмемо з собою чекану, бись ми мали. Не розумів лише, як рішити ту проблему, бо він ставав на тій штації, який з того бока йти. Твої плани раз хуст достроїти, добре. Так ти там не строїш хуст, ти там строїш лише замок хуський. Не? Так. Юй. А я табулку не взяв ще. Ну добре. Уже як є. Ну, як красно мати штацію. Стас строїть плани, строїти хуст. Стас строит планы, строит их хуст, ясно. Ну, стає. А у другого бока не стає. І біго знає чого. Ну. Добре, ідемо туди зарунювати. Що можемо зарунювати? Туй не буду. Видав. А виціть ацяк мож видав. Все, Лазорікся откапчав, не інтересному з нами бавити. Ну, кампець. Олька, у нас буде реконструкція маленько. Яка? Туйка, то-то. Треба маленько сесю цілу конструкцію май низьку зробити. Треба йти з чеканами? Я си один узяв, або взагалі треба буде просто косиці май низько пересадити, видав. Бо кить учиню так ги си думав, та не буде видко косиці. Я ця круна туди тунелю. Може немає ліпший варіант.
То десь далеко. Газдуєш? Я йду до тебе. Тому що я не знаю, де. Я тут вже де. А йди за штрека вгорі. Не кітуємо. Я це все буду знімати, видиш? Та просто хочу ту землю теж ще на 2 уровня у долину. Квітки забрати. Чекаєш? Квітки забрати. Ай-яй-яй, просто ж, ну. Забрати косиці, бо вони будуть майнисько пак. Боже, це що, Дорас? Йой. Дорас у нас вон на блискавицю ударити. Треба йти видав спати. Реальний хуст це не нараз строїв, пишуть. Чуєш, біжім видав раз спати, бо це страшна гроза дораз буде. Тамки на спавну ви так хитро вчинили, ож поклали. Ож поклали по стилі таку на штації. Ну. Мені там теж є навидав стане, мож таку бездомовцям усяким покласти. Ану, переспиме грузу. Це Матя знає, що він буде строїти королівство Хуське. Би там бити лиш замом. Ну, Матя много чого не знає. Та бо і Стас много чого не розказує, так мені сьогодні. Єй. Файний день, строїться штрека. Ви лиш поникайте сюди. Файний день, строїться штрека. Ви лиш поникайте сюди. Ну. Все точно все йде долі. Я з собою не взяла мотики. Я теж з саму то Тоді лопатами. не дуже позабирав. Ні лопату, ні чекану, нічим не брав, бо мені чекан, в принципі, вже і не треба буде. Чекан вже і не треба буде, чуєш? Ну так. Всяк малого зрівняти. Ти там зайздру, то по людським кучам ходиш. Я все вижу. Просто я не знав, чи авто хижа. Я такі 3 були, 4 мабуть. 3 бургувча, якась взяла. Страшно. Сяка то та інтересна бавка, не? А я і не знав. Кілько в мене було часу, шансу забавити Майнкрафт перед цим. Не, завтося не думала. Завтося нігде шуга не думала. Йой, кілько ви там понаписували. Я ся сумнівав, ж матьо, чув, ж я такий хуст. Та всякого його бити. Може й чув. Йой. Та... Туди і ту ще на уровню ниже пустиме.
Так буде добрі. А тут добавити? Що, де додати? Яму. Яку? Можеш землю закласти. Йой, що це стало? Зарівняти, айно. Би по-людськи було. Все, пишіть Тома, що ж може не заходити. Що, вбисти лиш не розкопали Тиметів? Ні, Тиметів гинь з другого боку. Сіспіся, що не взяв. Так. Братішка, то ти Петро. Йой, він видав і не знає, що мотую на стрімові, ні? А чого і це не то? А, ні, світилося. Не порозумів. О, світиться, добре. І ту їм хотів все. Славік видав, не знаємо, що ми на стрімові. Як по блокам писати? Айно, він я все звідав. Він я все звідав минулий раз. Так. А ну, всяк, мало має руна вже? Ні? Все дораз заросте траву, не переживайте. Владік пише вуглям, ну. Ну, ту і так іще й має гурі, айбо... Щитуємо ще все теоретично. Ні, нормально, лиш усяк. Лиш ураз всяк. Хіба пак Томаш прийде та переробить, закид я не буду видіти. Все, що в мене вже бі робить. Так, де мій є возик? Ану. Ура! Вицобарились меся! І ще свою землю по пути забрали всю. І веземеся далі. Добре. Супер. Так, туди ще й туй треба. Чи стопку. Ні, стопку треба класти туди не туй. А може навіть дві треба, направду. І туй. І туй, а туйками треба ще й гомбицю, не явня собою гомбиці. Зато явня верштак. Ага, або гомбицю треба з чого чинити? Може з цього? Не може. І з глини теж чи не може. Так. Йой! Так, тут вже ся люди возять. Так. Як це гомбік робить? Він десь тут був. Кам'яний гомбік. А, з каміння такий. Господи.
Та що, то ся вже видав легше думі провести за ним. Ого, тільки се снігом западує. Класно. Не знаю, може так може. Ясно, Томаш ще не катстрім. Добрі, добрі. Мене й мили загрузиться. Так. Це буде маленько потяжко, аж тут буде два таких. Так, у мене і штрека з собою більше не є. Піп-піп. Це тут бережник ся возить? Никіна! Єй! Доганяємося з сусідом. Або воно не стало. Я не знав чогось так. Треба обоня потручали маленько. Там треба з тим щось придумати, не знав, чого воно так фунгує. Здоров. Тут сікою було. Файно. І файно видко ж світиться. А на що взагалі прийшов? Штреки можеш ще взяти. Та й треба вчинити ще штрек. Так, тут мені цього вже не треба з собою тільки. З землі би точно тільки з собою не треба. Треба побуде вимітати. Треба начинити ще нову. А, та тут є штрека. Господичку. Тут є штрека. Або спати треба. Йой, йой, треба спати. Йой, йой. О, точно, поки я можу АФК стати. Як то? Ну, я АФК. Все. Казав їм ти бо ж у мене верштак снігом перепав, та не будемо годин знайти. Що? Ти за який ходиш з верштак снігом припав? Ну такое ся теж стає, видиш? Що у Хустові буде нове метро в Загрунь? Боже хорони, у нас уже є штрека, яка буде йти до Хуста, нащо нам ще й метро? Хоч під землю ся вести, нащо ти можеш никати на такі файні красоти? Так, і сього нам треба. Повно. Все нам не треба, все нам треба. Сяк. Optimization. Так, нащо мені тільки угля з собою? Ану. Колії в мене доста. Каміння в мене доста. Сись гомбик мені не треба. Так, що мені пишете? Метро на лодьках, на льодові. Що? Ти і такое можеш? Класно! У мене там свині, Никита, то мої свині. Єй! Що, вижу варташа? Ага, там якісь їхні битки. Ну, штреку до церкви вже ми поклали. Йдемо далі. А, я гомбик не вчинив. Ах,
хмари зелені. Є в тебе гомбики з собою? Та не мечся снігом. Є в тебе гомбики з собою? Треба ту один покласти буде. Гиби не нараз, або. Чого гомбик? Гомбик се чинить аваті з каміння, аваті з дерева. Ники, я тут один дубовий гомбик учинив. Треба просто дощки мати з собою. Я дощок не мав лише гарадичі. Я всі хижу, котра я знайшла, там є дощки і гомбики теж. Ну та позичі, ну, дощку. Лиш Там є чш. великий гомбик. Я не знав, у кого там жиє просто. Що ся смієш? Так серйозно не знав, у кого там жиє. Теж на повертації вже. Так. Ну. Тут, значить, треба якусь опору класти. Желізний самородок? Ні, сам. Ні. Не, який желізний самородок? То. Як зачинав гомбик? Аваті з каміння, аваті з дощкою одною. Все, курта бесіда, тільки того там треба. Я вирізну дошку одну. Чи йдемо гомбик? Ну, О, є. так, а ну момент. Я принесу гомбик. Коротше, должність ми їмо. Должний сміємо пару бургувчака, 3 бургувчаки та й дощку, ні? Та й дві точки. Гомбик є класти. Тот гомбик гія класти. Коротше, Іполітушка, я тебе веру чат. Йой. Все. Ого! Тут є таке? І все гиби дерево з ачівментами. Кампець, тут є дерево з ачівментами. То що? Ну ж, дерево з всякими досягнуттями. Кампець. Вау. Хо-хо. Добре. Ти десь тут? Ники, гомбик треба тут покласти нараз коло осього. Олько? Ту, Ники. Видиш, так і ту їм поклав сись? Так само біля сього треба другого покласти. Коло електричної сей штреки. Сяк. Видиш? Тепер його включиш, воно все засвітить і буде активовувати. Розумієш, Ники? Кладе... Ну, пак ти виділа, як то фунгує, не? Це я упив? Та бовня той погарчик вина, то вже його допив давно. Раз більш ніч. Сяк. Тут туди теж може набратися скорості. Почне тручання. Ну. Помагати? Що? Помагати? Ну, можеш тут класти такий. Ой. Сяк. Можеш класти штреку за мною. Там пак треба буде, правда, опори класти, я не знаю, як то робити. Має ефективно з долі. Не аж тут і опору дуже мусить класти. Там і нам і так треба буде маленько в долину йти. Капець, тут дуже високо. Так. Я так шиковно не встигав, ти пілуй на ня. Так. Коротше, нам треба виціть, знаєш, що нам треба виціть у долину все пущати потихо. Бо ми вже дуже високо. Розумієш? Ники, я злізу долі, учиню опору і будемо цякити у долину. Так.
О, Іполітушка прийшов на сервер. Здоров. Можу піти на спавні знайти. Так, треба перекусити дещо. Здоровля, капсом пише, никайна. А ну, я ся поберу до нього провести. На спаун. І Політушка, кіть, слухаш стрім, а ну чекай мене на спавні, я ся дораз привезу до тебе штреков. Туй так мож. Туй такий розгон, що він просто не стає коло церкви. А, то не він капсом писав. Ні, то Владік писав. Мачення перший раз мачанку гостив. Що так слабо йде? Так. Треба туй нараз теж ускоряк деякий веречі. Все несерйозно. Йой, може дако і політове верече карту, бо поникав, де зайнято, де слобідно. Я ся йду з ним поздоровкати на спаун, я ся везу штреков. Інтересно, як там Петро... О, добрий день. А де є? А ну, треба на карту поникати, може він уже десь втік? Ні, ще не втік, то є. Добрий вечір. Ого, туйся читаво все поміняло. Йой, сеся вже зміркат? Кампець, я се цимбора ще не видів. Здоров! Кампець ти мацур. На хліба мало. Смачного? Пуйся возити. Або раз спати. Йой, кампець, тільки людей на сервері ще ніде не було. А ні, видав було. Бо На, він не впав до вас. нас лиш семеро. Та не впаде сервер, нормально видав. Ну, спиме? Супер. Ну, Ладіку. Що за робота? Це обзор на нового. Обзор на нового бавляча на серверові. Буквально. Буквально. Зараз ми йому в голову заліземо. Все. Я нич. Я нич. Так. Бери собі то. І Політушка, бери собі возик та пой. Чуєш?
Ну, визивайся. Інтересно, а Петро там дали строїть чи не строїть, я так і не порозумів. Тут теж очі треба буде маленько переробити сесю штреку. Вона там всяко. Кіть уже наводити порядок із штреку, то всяде. Ти всяк може потручати, я не знав. Ну, так, логічно доста. Таке дурно, я кажу. Ти можеш потручати, ясно? Ну, везеся це не везеся. Не вижу його. Чи ж ти пише Славік у чату ж? Він знає, що ми стрімимо, він підписаний, ну він не никат. Хочу перед маточці передати. Не знав, це никат ця маточка. Ой, тут дуже неудобно, що я цяк дві тут. Так, а я що хотів? Експрес привітань буквально, бо в нас тут ще й штрека. Так. Господи помилуйся, що таке? А, се ти помагаєш то чинити? Добре. Туди кіть туй. Там вилізти можу потім. Я розумію, що там можеш вилізти, тому я хочу ось то. Учинити обось ми то, аби було на чому стояти. Аби штрека стояла. Я передаю привіт усім маточкам Закарпаття, ну поки як. Знаємо ми таких передавачів привітів. Добре. Ну, супер. Та то сяк туди і вчинимо. Кампець ти тут гарадичі на то нам наділа. Ага, а це... А ну файно буде кіть по-іну лише вчинити. Де мож... Що? Де можеш знайти інформацію за руснацьку граматику? Фу, та повно всього є. Насправді в мене на основному ютубу висуть деякі відео, або у текстовому форматі. Тут никав, чи який варіант руснацького язика вам має інтересний. Це подкарпатський, це пряшівський. Ну, пряшівський стандарт. Ну, ж є літературний стандарт, у нього є якась конкретна граматика. То окреме треба вже никати. Сяк. Що бо, я вам може дещо можу даже веречі. Я тут в чатові можу спокійно веречі лінк. Айно, кудись. Наприклад, пише у вас там як Томаш Уж, айно. Та я си так гадав, що ви з Ужгорода, значить вам чий подкарпатський варіант має буде інтересний. Я вам просто вержу керчову ту. Господи, де воно? Воно не всі у фасилці. Момент. Мусите видержати, бо мав помочи челянникові з лінгвістику. Керча, русинський язик.
Йой, косня тручат. I know I speak English, but this stream is predominantly Russian. So, sorry about that. Штреку кладемо. А! І політушка упав. Ударився сигіняшний. Воно файно сяк буде. Всю землю бо треба позабирати, бо воно тоді буде не файно, ні? Ошкіть лиш по одному. То би треба ацяк. Ацяк. І політушка поможеш? Помагай. Нас щось ми закликали на сервер. Добрий вечір, Red Demon 007. Red Demon 007, кампець. Чуй, пой сюди. Ні. У того бока я і сам годен. Тут є така, ну, добре. Нікі, я хотів, знаєш, як докласти? У БСС-ту як так не файно не було, видиш, бо не було так по одному воздусі, бо було файно, всяк. Поможеш так учинити? Я тобі дам землі. А я вилізу та буду штреку класти. Юй. А дгорі як сюди буде йти? Дгорі буде дуже тяжко йти, видав. Ото, значить, тут теж треба буде пару таких покласти. Ацяк. Центральної не є. Йой. Перебачався. Так. Господичку. Що чиниш? Я тебе дорозгепну. В смислі дай землі? У мене не є землі. Десь я накопли. Що чиниш? Що ти наробив? А я думав, що ти... Ники. Я думав, що вчиниш? Забрати землю, а покласти там один блок сьої тигли. Ну, а що, хочеш, бо я тобі ще й лопату дав? Ну, слухай. Я тобі можу дати фейсу. Хоч фейсу. Сяк, парада. Супер. Епінс, який в ній був план. Лиш не бій на другий раз. Я ся напудив. Ай, ну сяк. Йой, то вже вечір. То вже треба йти спати. Йой, то вже треба йти спати. Пой, я вкажу, де можеш спати. Ну, авать, вставайся там, як хочеш. Та можеш рубати дерево. І сю хижусь ми клали май перву. А, так і вже всі то, та і я стану собі у АФК. Йой. Все, порядок? Порядок. Так. Томаш
Томаш Уш, мати з Виноградова, отець з Заршавського району. Ясно, ну, тать стандартна ситуація. А чийсь виріс в Ужгороді, ні? Лиш чуєш, посади пак. Не кина. Щось це нехарно я за собою лишив. Причуватимеся, цей Мацур прийшов. Так, я дуже переживав, цей возик дотягне дгурі. Може і не дотягне. То треба буде сих більше покласти. Ну, затестуємо. Мигалю там все звідав, це можу голосовому говорити. Так, можеш видав, кіт не дурниці. Стас де? все звідав. А, Стася з'їде. А, вижу. Так, та говори. Головне, аби дещо трібне. Ну, в смислі, як дещо трібне. Так, просто чистуватися та й все. Та й курта бесіда. Так. Тут ще посередині теж треба буде, ну, вивнадіти. Так. Говори з цим берегом ще й вилізти треба буде. Здоров! Що нам інтересно розкажеш? Йой. Томаше, здоров. Не чекавим тя тут видіти так скоро. Не прийшло і півгодини, як каже. О! Нормально. Дотяглись ми. Файно. А той довго йде, той можеш ще один покласти такий, бо друге ломай. І той теж. Треба читаво маю ускорити сіть. Нашу. Ого, нас тут є. Ю-ю-ю, я стільки людей на серверу ще ніде не бачив. Так. Ну, тепер уже годен бити рекорд. Де ті ще, чи не відео. Ну, десь тут посередині. Так, уже в нас закінчав ці... Найся не приказує. Ай, бо никайте, не впавим. Як ся держить на смолю. Так, виціть уже строїмо нормально, так. Главное знав аж то-то. Якось у нього за снігом меч. А! Я впав. Йой, файно получилося. Та все, доста. На, заїж. Така вже ні в руку штрека. А Томаш не написав. От ки знаєш, що телефон не сідат. Тот не знає, тот видав не тому Іванові писав. А може і тобі. Біг тя знає. Так. Туйка.
Я поняв, всяк ти хочеш допомагати. Ну добре. Де будеш жити? Йой, це лед. Лед, дітваку. Тун-ду-ду-дун-ду-ду-дун. Ж не кажи, штую снігове будеш. Давай, на озеро Бабин Віган, то там дуже поранно. Я там був. Я, правда, не сильно фанат азіатського стиля. Гей! Що там Томаш начинив? Пише, що ще гірше. А. Та я поняв, що координати, я ся сміху. Що там Томаш натворив? А ну найду никати. Мацурся сміттям бавить? Ну і все файно, і все. З щурікеном? А ти кажеш, ти проти азіатського. Якраз у азіатський стіл, ні? А туйся ніч не поміняв. Тома, ще щось туй чинив, туйся ніч не поміняв. Ні, не так. Як я мав челянника вибрати? О, сяк. Ні. Якось тут якісь зміни видить? Мені сюди що так і було. Ні? А, нічимся не розумів багці. Що ж каже за реєстрацію, авторизацію на сервері. Все, поняв. Ой, там ще в чатові пишуть, у Ворохті суть файні авіадуки. Або добрі пишуть, то що то. Може воно снігом припасти, та треба зверху ще щось накласти. Ну. Та то дораз буду робити. Буду його на снігом поприпадувати. А кіт снігом припаде, то не може буде вестися. Йой-йой. Сякий челендж не чекавим. Сяк не буде ділатися, тут треба забрати гет. А сяк лишити. Господи, придумаємо все на свою голову. У всьому є смисл, що я чиню, то може було з дерева вчинити. Бо воно снігом не припало. Я си так думав, що так файно буде. Бо сніг, лед, може буде никати з озера. Або чуй, правду кажуть. Воно снігом западе, та й майтеся. Та й фінітеля комедія. Так, значить тут один буде сись. Сяк. На туйся можеш авкнути. Построй щось над ним, бо западе снігом. Все добрі кажеш.
Пак всяк видав не западе, ні? Кіть просто сим класти. Когось в АФК стається, не стає? Чи якось не став? Ну, і це вже нараз, ясно, що ми низько не встигнемо достроїти. Це нараз ясно, що ми низько не встигнемо достроїти штреку до кінця, так як я планував, бо я вже не беру з вами приказувати. А ту ще роботу йой-йой-йой. Ну. О, все, рано. Добре. Так, нам треба, бися туйка ставав. Йой. Бися туйка ставав. Значить, від цього гуріяцяк можете. Буде видав маленько не Це естетично. так автентично їхати від спавну до загону, де там корови по путові ходять. Ай-яй-яй, та не лиш корови, там Ну, много так, чого і- ходить. Тако їхати через Лалово. Я в Лалові очейник дощі не був. А от ні, чекай, пак я точно тим путем ішов. Ну ж, поїздом. Я ся даже раз у Севлюш возив. Штреку. Тим таким дизелем вонячим. Кося тим дизелем ще возив, а чи й кожний. Так. І це треба, коротше, на цілу протяжність, доки є сись. Вона лиш біда, щось у мене дуже аварійний експірієнс з того штреку. В якому смислі аварійний? Ось збивав. А, фурця збиваш? Я пару раз їздив штреку, та фурця збивав вроді Червеницьку. Наїде у один бок, я у другий, та й готово. А, аж помного Треба людина. двойну класти штреку. Це просто за те, що ти помного людиниська на серверові. Так стандартно сякого чи й не буде. Через кожний день. То низький якийсь аншлаг, просто 15 на стойка. Ну, я кладу руну над колією і ще одну полосу, бо снігом не припало. Мені казали, що так треба вчинити. То логічно взагалі. Йой. Всяко ж ож гіботося на тому держить. Видить ж, коли я снігом не припадать. Не припадать снігом? Та на щастя тут дочиню. Ну та вже дочиню. Май легко готуй дошорити 2 метри гі-то-то. Треба поникати. Ну то треба чекати, аби був дощ якийсь. Томаш стоїть никати. Я з Петром говорю, а Томаш тут Так зайшов. мені се видить, ото лиш повноцінні блоки припадають снігом, а всякі половки та й все друге. Та штрека не буде припадати. Та нащо я сестру туди? Так, ану, коми писав. Коми писав за сніг. Стас ми писав. Стас ми писав. Ану, туди, Стас, тобі задача, аби все порозбивав пак. Страшно СС. Нащо ми сестрою? Кіть воно не трібне. Йой.
Ні, ну та може Стас і добрі казав. Та може і добрі казав. Я теж не експерт. Давайте так. Я туй сей здара плешу. Та будемо чекати, може, яка гроза буде низька завтра. Туй такое се стає доста часто. Ну добре, Стасе, перебач, я то. Не мерегуйся. Дораз поникаємо, це буде воно взагалі припадати снігом. Я туйки покладу колію. Поникаємо, це буде воно припадати снігом. Кіть не буде, та я се пак полупав гет. А кіть буде, та лишеме. Може, ще його придумав якось припарадити, бо воно не було цього страшного і тепер. Штрекання, слухай, ще мільйон. Сихуня вже малося обстало розгоночних. Та й тут, може, треба буде одну покласти. Ну, буду видіти. Так. Йой, то вже дораз 10 годин. То я ся буду потихеньку вже сохраняти. Не лише за того, що в мене ся кінчав розгоночний штрек, а ще й за того, що я ся вже маленько змучив. Так. Докладемо до цього бока. І поникаємо, куди тут взагалі нам далі киватися з цим. Ну, тут нам треба. Йой. Так, тут нам треба класти опору якусь. Значить, 20. Туйка та й туйка. Що? Де? А. Ну, та підемо поникаємо взагалі на кілько далеко ще спаун. Ну, Владікся в бані загубив. Такое се стає доста часто. Кіть великі бані копати. Сяк. Ну, а ту його можеш закрятати. Маленько. Так, як би ми йшли туди, сюди у бока. І тут попри сніг можеш усього бока, а там через ріку. Бо було видко надпис хуст. Сайчика, никайте. Привет. Який файний. Кук. Поскакав. Ну, десь сюди би штрека йшла. І се не знав, правда, чиє, а чи не гінно кивати. Та ми туди будемо міркувати так, бо місто десь тут був туди. Виці туди на того бока. Ні? Всяк буде файно, всяк буде файно. Копле горі, а там шутер. Ну, остається і сякое. Так, штреки у мене ще мільйон. Кам'яного цигля у мене ще мільйон. Можу строїти. Іпен ці ош скоросної штреки у нього вже не є. Так, а ну, поберу тут і вилізти. Оп, оп. Хускося. Опа. Так, а тут у нас буде півіріт. Маленько туди. Так, Стас, вижу, пробується прикапчати. Я вже чекав, коли буде то падати сніг. Бо порозумів, це я там дурницю вчинив, чи ні. Ну, бо возира, то ну... Бле. Такое, не дуже. М'яко кажучи, не дуже. Ну, треба се буде вчинити чи ще один стак такої електроколії той. Я не знав, це мені застане розгона, виціть та дотить. Ну там горі берегом уже йде нормально.
Там вже йде нормально. Сховсимся. Туйка у нас що? Нормальна земля. Всяк. Йой, хускося. Так, а ви ці дали. Так, то треба нормально вилізти туди, ти готово. Ага, тут вже не вилізу. Там вилізу. Що? Учинити штреку таку криву, бося з тим... Що? Бося з тим льодом було? Мені це привділо ж людям. Або не порозуміємо, я щось хотів повісти. Якся ховсько. Реалізм 120% такий. Будуйся на ледове ховсько. То вже зась вечоріється, ну кампець. Так, тут треба буде десь ще опору класти. Може так і йде я. Або то вже ніч дораз. Тут вже нам легше буде переспати. А далі опору класти. Так, що нам пишуть люди в чатові? Іпен ніч нового з того моменту. Так. Там ще 1 мільйон років назад когось відав це I speak English. Та оповів був аж айно. Ай боги без смисл. А, все, приспались ми. Супер. То вже рано. То вже рано. І де віднійся великий надпис Хуст. Хуст. Правда, чогось деревляно-бургувчаковий. Таке. Там хуський замок буде. Видите, видко з нього дарабчика. Раз не повністю. То Стас строїть. Так, добре. Туди йдемо скакати в воду. Єй! Юй-юй-юй, не доскочились ми в воду. Що? Томаш. Де хоче класти хижу, Томаш? Господичку, і політ куди заліз. А Томаш теж далеко. Там безюно слобідно. Так, Стася, здоров. Ще не знаємо, чи то буде припадати снігом, та не переживай. Так, Зася там звідав за ферму желіза. А то Зась не до мене. Ферма скелетів? У мене такого точно не є. Йой, тут вже низько. Тут вже не буду досягати. Треба ми вилізти засід горі. Йой, Стас, я не знав, чим ти мені тут поможеш.
То іди вчини надпись хуст файну, бо неке воно таке з дерева, з каменя, не однакове. Представ собі, ось тепер катуйся везе туриста. Ну, як йому це буде визирати? Треба маленько то-то. Маленько міркувати. Бо файно є було. Дуже великі наруки кладу, айно. Поламлюся ноги тим скаканням. Та може і полам. Що там писав? Ліг на землю та й никати, як Мигаля робить. Я не знав, що ти можеш таке писати. Так, ти можеш насправді докладувати далі штреку та никати, як воно буде. Ти великий помощник, безюно. Замка ще не є, а тебе вже туристів кликав. Так, тут точно треба буде класти ще то-то. Це видав послідня в мене буде десь тут. Та й то не знав, це там ще треба було якусь класти на розгон. Ферму на кістяників видав ні в кого не є. Ну я насправді не знав. Там все пак повинен мати, де не треба буде. Най вамся похвалю. Чим? Хвалися. Так, тут ще пару метрів. Із 5-4 піднявся на 3-1 у фізиці, ну то файно, то ти низько писав чатовий радосно. Ура, з фізики єдиничка. Ось дуже файно. Ну, туйки видав доста. Та виціть будемо йти, даже досить було доста. А виціть будемо у того боку йти. Досить було доста. Нацяк. А все туди збурати гет. Та й добрі. Костя прийшов. Ти його викладувала гет? А. Я й не знав, що не є Мацура вдома. Ти вийшов. Добре. Так вижу, що ходить там. Так. Ну, добре. Я видав, будуся потихеньку сохраняти. СС вже ся буде докладувати на слідуючий стрім. А низько щися провезу видки тіє штрека, поникаємо, як воно йде, та до самого спавна ся довеземо. Правду казали, що листя само пропадать. Я не мав часу провіряти. Я його фурт збивав сам. І виникати, яка у Петра хижа файна. Сися. Там у нього осел із ладу у гузиці. Образи дома у нього висять. Ну, видко на розпорядний челядник. Фу, йой, що це було? Чули сте? Щось грикнуло. Покажемо там вам парадну табличку на штацію Загрунь. Чи не весь парадну табличку на стацію Загрунь? Зараз ідемо никати. Ну що, візьмеся. Єй! А може і не треба, тут буде проміжної. Не так шиконо і могло бути. Ні, ну сися стріла у воздух, все кампець. Лазорик, кіти се никаш, чи не з цим порядок. Все, Оладік гет іде, майся. Маленько нестічно ся тут запускати, бо раз сяк, може пак перечини мене моєдобної. Ну, а ми йдемо никати
май мало до штації Загрунь, як там. Тут якась табличка ся появила. Ти можеш? Дай як самому стати. Не можеш. Не дуже можеш. Вчитуй, треба буде майфайну табличку, може вчинити. Ну, теж пак. А лавиця ти се полюбив. Лавиця дуже файна. Котра лавиця? Айс. Юй, кампець. Із мангрових сих. Так. Ага, вижу, учиню. Та, все фінал. Никайте на якасися. Кітуй паради. Та той може додавись всякого цигля ще продовжити сюди. Щоб ціла платформа така була, чекарня. Он досить. Ні? То пак се перебере. Ану ж вийдьте на Господи. каналові Мегаля Кушницького новий фоловер. Ой, Стасе, ти мене зафоловив. Дякую тобі, красно, бо так і сняна буде. Треба голос на ту об'яву збавити. Новина, надпись хуст украли цигани. Чого? Ти видів? Ти видів, кого украв? Може, то ти украв? Тут теж мені хабит скорости, тут теж треба буде щось докласти. Ага, ти краль, ти не годен, ну поки як. Єй. Цілком автоматизація, видите? Можешся возити так і сяк. Ш-ш-ш-ш. Загрунь. Файно. Файно, лиш я би хотів, може, у будучності перечинити цілу сесю штацію, бо видиш, воно таке маленьке. Тут лавиці не є, сісти не можеш, та й убися від дождя спрятати, та мусить якось, не знаю, схилятися сюди. Будемо мочи пак все перечинити, ні? Не низько, пак на другий стрім може. А надпись паранна, просто на Бурговчакові не дуже ся файно читати, треба, видав, буде з чогось... Ну, мож. Треба буде, видав, з чогось майсвітлого вчинити. То вже буде стрім за облагороджування великої стовби. Облагорожування великої ставби, ну. Ха, якось ми так наскоренько учинили надпис Загрунь, а то секрет фірми. Насправді то секрет Петра, я не знаю, як то фунгує. Так, сися штрека тут теж хоч як по землі ходить, а могла йти по нормальному цьому, по циглі. Ну то вже пак перечинимо. Паралельно маєш відперти Майнкрафт, Мегалівстрім та й Фотошоп. Ну ти даєш. Як ти ся комп'ютер не закляв із цим усім воєнно? Це я у когось темні дубові тушки. Стасе, я тобі приніс був 4 скіпці темного дуба. Ти казав, що тобі не треба. Угу, тямиш таке? Так, ну та що, люди добрі. На цьому очі будемо кінчати стрім, було дуже файно. Я построїв штреку. Ну, ще не до кінця, ми їх хочемо закапчати сюди. Убися ту нагиб Карікова цяк замикало, би можна було провести без кінця. Цяк. Ну що, на низьке то буде конець. Я вам усім красно дякую. Кося прикапчав, конеське писав щось. Ко не писав, просто никав. Тож вам файно дякую. Окремо і Політушковий привет новому на нашому серверові. Я все теж дякую. Я теж дякую, Бесі прикапчав. Дякуємо і Петрові, ось знайшов на нас час, та й знайшов час учинити файні надписи на штреку. Айно, майтеся.
Стас, здоров, привіт, майся. Та що, зведемося з вами, а чи на другий тиждень, а ведь може навіть на цей тиждень будемо видіти, як ми буде виходити по часові. Та що, всім красно дякую, майтеся, будьте здорові. Все, па-па.